Цієї суботи ми відзначали День фізичної культури і спорту. Чимало спортивних заходів приурочили у нашому районі до Дня Незалежності України. Це футбольні матчі, волейбольні та баскетбольні турніри. Сьогодні зупинимось більш детальніше на найулюбленішому виді спорту усіх українців – футболі. Отож, які спортивні заходи відбулись до Дня Незалежності і хто отримав перемоги – дивіться у наступному сюжеті. Розпочались футбольні змагання до Дня Незалежності ще в суботу на стадіоні «Ювілейний». Тут змагалися команди «Богун» з Бродів та «Локомотив» зі Здолбунова. Цей матч був товариським. Перемогу здобула місцева команда «Богун». Рахунок 5-3. На стадіоні у селі Пониковиця також проходив футбольний матч між командами «Стир» та «Енергія». З рахунком 10-0 футболісти Пониковиці перемогли команду з Попівців, чим зробили подарунок своєму селу, яке напередодні відзначало свій день народження – 510 років. Пониковиця завжди, скільки я пам'ятаю, я вже довший час також граю в футбол чи судив, і завжди славилися якраз саме футбольними традиціями, завжди ставали як не переможцями, то призерами чемпіонатів району, володарями Кубку району. От якраз також приз для футбольної команди «Стир» вручає міський голова і Анатолій Андрійович, і сільський староста Галицький Йосип Віталійович. Прошу капітана команди «Стир» футбольної. Паралельно проходили футбольні змагання на стадіоні у Заболоцях. На стадіоні Січареда і Відірвада Івана Ячалаби відбувається матч 13-го туру чемпіонату Бродівського району з футболу. Зустрічаються команди Січі Синів і команда міста Броди. Там футболісти змагались за кубок імені Романа Івановича Лаби, який зробив чималий внесок у розвиток футболу села Заболоці. Також цей матч є першим півфіналом Кубка пам'яті Романа Івановича Лаби. У другому півфіналі зустрінуться команди ветеранів, Заболоців і села Пониковиця. Попри несприятливі погодні умови, 14-й тур чемпіонату Бродівщини з футболу відбувається. І перша гра проходить на стадіоні «Ювілейний». Змагаються команди «Броди» та «Енергія». У таку погоду вболівальники також зібрались на стадіоні потримати кулаки за улюблену команду. Чудова, чудова гра. За кого вболіваєте? За Понику, за тих, що програють. А то хто є в нас? Телеканал «Броди онлайн». До речі, гравці зі стажем зазначають, що у дощ навіть легше грати, ніж у спеку. Колись в піняках я грав за піняки, то ми грали дощ, вода стояла в піняках. Я грав і за Кременець, на Тернопільщину, на область. Я ще не по таких стадіонах грав. То ще нормальний стадіон, ну те, що він розміри не такі не відповідає. А ще поле, то нема що рішити. І доки у Поникві проходить чемпіонат Бродівщини з футболу, на Бродівському стадіоні учні старшої, середньої та молодшої вікових категорій змагаються у дитячому футбольному турнірі. На цьому полі грають діти старша вікова група, де проходить, де зібралися 4 команди. Це команда ЮСШ Золочів, ЮСШ Броди, Бобри Броди і команда Тріумф Радивилів. На полі, де грають молодша вікова група 12-13 років народження, є 7 команд. Це команда футбольний клуб «Лопатин», ЮСШ «Броди», ЮСШ «Золочів», команда ЮСШ «Броди-2», «Штурм Броди» і команда «Радивило», так само «Тріумф». На цьому полі зараз відбуваються ігри. Це грає команда ЮСШ «Броди» і команда «Радивило». Тут проходить матч так само «Золочів» і «Броди» ЮСШ. Одним словом, до Дня Незалежності у нашому районі відбулось чимало футбольних турнірів. І з упевненістю можна сказати, що футбол у нас на високому рівні. Роман Гільчанінов, Сергій Нікішин, Оксана Караїм, Мар'яна Баніс, Сергій Горбань, телеканал «Броди онлайн».